Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі розвивали і нуди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми же будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. З Різдвом Христом і з Новим Роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай в вашій хаті радість вікує, Христос рожденний в мирі царствує, хай буде щаслива вся ваша родина, і ми усі з вами, і вся Україна, бо вся Україна Христа вітає, бо в Христос Христосе рождає. Славімо Його!